O jizdom do 10, а за 10 перевізник бере і везе вже ж туди, ну, сертифікований, везе вже туди в Кнежу. Враховували на вартість до Одеси, ну, плацкарт такий. Зараз виявилося, що білетів немає, доповнительні вагони, купа і вартість разу білетом. Якщо є бажані депутатські писати, зараз це потім доповнити цю вартість, то ми будемо підтягнути. І ви хочете обслуговувати, це скажемо. Ну, 3000 гривень на все, що ми скинемося. А до Оксани Ніколаївни дозвонитися вже 2 кілометри берету. Вони якраз ще плюс 200 гривень, то якщо брати ще літака. Це ще до Полтави не їхати? Ще ж не знаю, де ми ж Полтава. Тут треба так дивитися, якщо вже ми посилаємо вітер, так що ж ми там за що? Вже треба, щоб так гроші наїли. 10 чоловік. Ну і тим більше, що це скільки років. А Оксана і взагалі, або не може прийняти. Це те, що я казав, що мав розмову із людиною. Ну, може комусь наберете. Ну, вони навіть планують, що посол приїде. Так, буде, буде. Політичного більше просити не буде? В Болгарії, я в Іспанії, я ж в Іспанії. Ну, що ви? Так, не в Болгарії, що ти не прийняв? А Болгарія – це цигарки. Ви з ними будете? Чуть-чуть краще, ніж у нас, а то не дуже так. Та сьогодні лише чорнавчуємо. Далі питання. Говори. Та я питання по виконкому не обслуговую чек. Будь ласка, давай. Чек не обслуговують по виконкому. Устворені комунальні установи. Казначейство. Чого? Дали ліміт ось тільки. Видаємо чек, а банк не обслуговує тепер чек. Сказали вже посно. В 5 часов закривається банк, і клієнтів не обслуговують. Після цього комунальні проблеми. Та, звісно. Програму не хочуть вносити зміни, 50 тисяч казначейству не даєте, все, не будемо обслуговувати місто. Ми перейдемо на Тостяну. Хорошо. Наталя Ніколаївна дуже обладна. Це добровольне рішення. Так, питання рішення про створення комунальної установи інклюзивно-ресурсної центру Тирської міської ради Тирської області. Доповідає Тирської міської ради. Передбачено створення інклюзивних ресурсних центрів замість всякого обладу кооперативних комісій, які існували на даний час. Цей центр буде виконувати функції по наданню допомоги дітям, які мають особливі потреби. Планується, що він в області на даний час із 20 центрів реєстровано 17. Ми багато працювали над цим, багато працювали на нормативну базу. Там ж там чек тільки ліміт нам дали. Там просто вказав такого виконку. Там сума не велика. Ми успіємо зараз пробувати. 60 там, де центр реабілітації дітей інвалідів. Що ми чек видамо виконкому, а ви зараз отоварите. Там щось порядка 2000 гривень. Є розвиткові заняття. Ну, ми ще вам надсилаємо тільки зараз. Так, у цій оцінці буде визначення форми навчання дітей, які мають ці потреби. Ну, а якщо ми поможемо, мені камера якось видасте, ви цього? Возьмемо на те, де будуть навчатися, чи в санаторії. Так, ви закриєтесь 5 часов ще чогось? Мене зависне, то що? Ці функції будуть виконувати. Ну, мы сейчас в течение 5 минут направляемся. И что, Василий, проголосовали за то, чтобы вынести на... Ну, я не знаю, обнят у вас дуже долго зачитает. Сессии на данный час... Тут мы хотя бы в ручном режиме могли... Финансирование этого центра будет здействоваться, предбачено нормативно... Наши быстрые сейчас, нашим прослужим, они будут сортировать. Субвенция будет идти на зарплату медичных працівників на... облаштування цих центрів, за рахунок місцевого бюджету будуть утримуватися 0,5 ставки бухгалтера. Бо завтра нам знову ліміт буде в другій половині. А ви це випадково маєте чек, їм треба срочно на завтра. На посаді керівника однією з вимог це до керівника повинна бути. Ну ми не можемо завтра чи то сьогодні сказати, якщо ви їх не обдастеся, то мене не закриється, що...
Стаж практичної роботи не менше 5 років, скільки займатися. Це яка там молодчина? Ну, зараз питаю точно, вроді 1200. Скільки людей? Передбачається, так, 6 людей, що працівники, 2 помінки, всього 7 штатів. Так, 1200. Це поло медико подавала висновок, раніше це наше. А тут хто буде давати? А тут буде безпосередньо один штатний робот. Це буде комісія, яка буде створюватися на базі за спеціалісти, будуть приймати рішення, комплексне обстеження дитини будуть проводити і прийматимуть рішення, яка форма навчання і так далі буде. Тобто під себе, так? Ні, ну чого? Якщо потрібна допомога, логопедична допомога, то будуть логопеди з ними працювати. Буде затверджуватися індивідуальна програма розвитку дитини і потім реформа. Ні, думаю, через мої науки йде навчання. Вони отримують ще зміни, проводяться і ще корекційні заняття школах спеціалістів. А ті діти, які на індивідуальній формі навчають, ціна заняття з ними не передбачена. Якщо буде створено, не передбачено державу. Якщо буде цей ліцензіс створений, то діти, які на індивідуальному навчанні навчаються, вони зможуть відповідати до ліцензу, і ці спеціалісти будуть їм надавати. Ну, а станеться, що їх вдома будуть преподавати? Так, да, навчання. Навчання вдома, а вони хочуть розширити свої діти? Так, правда, просто збільшують. Я так розумію, інклюзивний – це коли дитину там з певними проблемами поміщують середовище здорового. А для чого вона це центр? А це щоб визначити, що дитина має особливі потреби, цю дитину на цей центр вже не сумскавою, яка буде зараховувати, а буде зараховувати на інклюзивну форму навчання. І буде здійснювати, крім того, що дитина буде навчальні послуги отримувати. Вона від вчителів, які викладатимуть у класі. В класі, вона в звичайну школу. Просто вони направлять. Дитина, яка має особливі потреби і може відвідувати навчальний заклад, вона її саджають в клас. Біля неї буде асистент вчителя знаходитися. На 5 ставки на одну дитину, якщо 3 дитини, то ставка вводиться. Це все за рахунок субвенції державного бюджету фінансується. От, і тоді дитина провчившись у класі, перебуваючи на уроках, вона отримує знання, якісь певні, ми розуміємо, що повністю програму вона засвоїти не може в силу своїх особливостей. Тому для неї розробляється індивідуальна програма розвитку. Буде асистент вчителя допомагати цій дитині освоювати навчальний предмет, а крім того, після навчальних занять, вона ще в центрі зможе отримувати корекційну допомогу, тобто з нею ще будуть окремо займатися київські спеціалісти, ну, наприклад, там, той самий логопед чи хтось буде, в залежності від діагнозу, буде ще проводити заняття в центрі саме з цією дитинкою додатково. Ну це як основне, так як в школі, основне продовжено, оце буде додатково. Це, я розумію так, що для цих діток, значить, виходить, що вони общення дуже важне, щоб вони були з дітьми, щоб вони були в Києві. Оце все, тому факт, щоб вони не сиділи в заперті, хто-то їм один давав, все правильно. Ну і плюс ще ж не всі ж діти зможуть школу відвідувати. А тут, в центрі, а те, що ми плануємо, що розмістити його поряд із реабілітаційним центром, де, по суті, ті ж діти отримують послуги реабілітації, і об'єднавши функції одного центру іншого, я думаю, це буде нормально. Це буде нормально. А це ж так, на сьогоднішній день, де ці люди знаходяться? Їх поки що немає. Вони, по-перше, директор буде прийматися на конкурсній основі, а по-друге, і спеціалісти теж будуть прийматися на конкурсній основі. На даний час ми знаємо, що Гуцька спеціальна школа закрита, то частина людей, які з тієї самої активи їздили в Грунь, вони зможуть претендувати на ці посади. Це по-перше. По-друге, ми будемо вже моніторити і вивчати це питання стосовно наявного ресурсу кадрового, і якщо когось, якого спеціаліста не вистачатиме, будемо співпрацювати з Грунь, можливо, хтось із Грунь їхатиме, або із випускниками.
вищого навчального закладу. Тобто ми кадрами зможемо. Досвідчені освіти нас немає. На даний час у нас є психологи і логопеди. Це те, що передбачено по штатним нормативам, те, що у нас є. А інші там дефектологи, організаційно-педагоги, у нас такі посади на даний час. Тоді питання таке ще. Коли ми будемо реформування відділу освіти? А що саме ви хочете реформувати у відділі освіти? Брати Анатолій. Два з половиною мільйона зекономити. Те, що прибрати, це ж не реформування. Це два з половиною прибрати. Це шила на мило. 35 чоловік, 2,5 мільйона. Ігор Юрійович говорив тут про те, що прийдіть і посидьте. Я поражаю цьому чоловіку, він знає бухгалтерію всю, він знає все господарство своє, плюс педагогічну свою всю, структуру свою всю, все, не знаю. Залишаємо, без відділу освіти. Анатолій Васильович, залишаємо без відділу освіти. Вони будуть незавантажені. Вони будуть там сидіти просто... Повірте, в залежності від того, як буде настроєна робота, на сьогоднішній день потреба у наданні таких послуг по місту 117 дітей. 117 дітей, які потребують такої допомоги. Із 117, 90 чоловік буде ходити в школу. На сьогоднішній день, дивіться, у нас 51 дитина, яка на даний час навчається в школі. Це 16 дітей інклюзивне навчання, які соціалізовані, яким класом, а 31 дитина, зараз 35 дітей, які навчаються індивідуально вдома. От уже 35, вже мінімум вони будуть задіяні тут, мінімум. Можуть. Так. От розумієте, тобто... Скоріше за все і будуть, під Господом. Ні, ну якщо не протипоказано, не буде протипоказано, а воно не буде протипоказано, якщо вони індивідуально виконують. Люди навіть з такою глибокою проблемою, як юристи виходять з них потім, які готовані до цього, ви ж знаєте. Людей по максимуму, дітей по максимуму треба таким звичайним школам давати там звичайні навчання. Це по максимуму буде, обов'язково. Зараз, по-перше, що державна політика така, лектор такий державний. А по-друге, що і ми все це розуміємо і намагаємося, от в указці ми в цьому році з 1 вересня було дітей аутистів за рахунок в інклюзивну групу дошкільного закладу. Двоє діток, які замкнуті в собі, які мають відповідні проблеми. Тому і дивіться, в нас ж логопедичні групи, 6 логопедичні групи, санаторна група для дітей з малими затухаючою формою туберкульозу або латентною перебігом. Тобто, якщо є які проблеми, ми всі, звичайно, не вирішуємо, але максимально не можемо. Все рівно, 117 дітей, із них, по головинам, кажете, виходить це в школу. Там 17 – це такі, що практично… Ми беремо, там взагалі по типовим штатам до 12 спеціалістів може бути. Ми беремо по мінімуму для того, щоб могла здійснювати це комплексна оцінка розвитку дитини. І прийняти участь у програмі, як затвердила держава. Держава фінансує. Прийшла дитина, раз подивилась мене, і йдеш в школу, і вона не ходить в школу, і ніхто не буде там ним займатися. Ну чого? Прийшов в ворогу, і теж кам, не дивиться. По почкам дав. Так, ні. Це просто апарат. Давайте. Проголосуйте. Я просто думаю, дивіться, ви кажете 35, да? Дітей є, які, возможно, можуть піти. Ні, так вони будуть залучені. Ні, дивіться, вони будуть залучені. Ну, 16, які на інклюзивні, хто не начали. Плюс дошки. Ні, я не знаю, ті, що підуть, є ті, що підуть в класи, наприклад, з цим помічником сидіти. Уже 16 навчають. Вони ж без помічника. А ці помічники де вони?
фінансується в штаті школи. У штаті школи, але асистенти вчителя фінансуються за рахунок освітньої субвенції. На них окремо держава, державний бюджет. На них окремо виділяється. Я думаю, що вони будуть тут. На них окремо надаються кошти на придбання там спеціальної літератури і так далі. Розумієте? Тобто на сьогоднішній день ну, дійсно держава до цих дітей повернула ще. Ще по нас пані. Ну, давайте так чесно. У нас це не лучше, ну тепер уже так. Це ж реабілітація. Ми надійшли до великі проблеми, а вони зможуть один одного доповнювати. Якщо тут будуть логопеди, допустим, фахові, то у нас логопеди ж там немає. Там немає. А група дітей та сама. В принципі, та сама група. Вони зможуть доповнювати за рахунок субвенції. Я зрозумів, що держава держава. Сина, давай бухгалтери, бухгалтери прибирають. А чого бухгалтери? Рішаю за виконку. Там дай плачуть. Одну хвилину. Ай, ще ж. Ну ми ж їх... Ні, то зараз ми все. Ну, по всій по школам. Вчителя держава, а не вчителя виплата. Ми субвенцію на площі. Ну це ж, як так розумію, за це у нас не хватає, що... І перезвоню. Гроші кошти. Ну, в тому числі. А тут ми, якщо ми розміщуємо їх поряд, то ми зможемо оці дві посадити. Ну так, да, ну прийшли до логопеда, ну сходіть туди, вони будуть. Прибиральники бухгалтери, ну поряд знаходяться, там і такі великі голосу. Площі, що... Так, голосуємо, немає, це немає. А хто курірувати буде це питання, Пересвілкова, заступник? Заступник міська? Заступник, не заступник, хто буде курірувати. Ну хто освіти? Воно відпорядковуватиметься буде відділ освіти, нам не буде. Головний розпорядник, хто не буде. Хто нас курірує? Надіжда Жовна, не видаємчик. Все, не надо. Все, банк не може обслужитися. Ну, одна побіда їсть. Ми б не зря день пройшли. За те, що завтра ж йдуть на соревнування. Там ми дуже добре. Виношу, давайте далі. Виношу рішення на голосування. Хто за дане рішення? Одноголосно. Дякую. І давайте внесемо в перелік змін, це зразу звернення проголосування, щоб Анатолій Васильович. А що, він не хоче з нами посидіти? Та ну що ми будемо затримувати, в нього кожна хвилина. Так, по реформуванню відділу освіти. Ну, давайте ми проголосуємо. Ні, так вже проголосували це. По зверненню. 48 тисяч обласних, щоб нам в протокол включити це питання. І протокол надати йому, на депутатські кошти. Хто підтримує це звернення? Щоб внести, я давайте. Щоб внести, давайте внесемо зміни в перелік питань. Хто за те, щоб внести зміни в перелік питань? Я пропоную. Ну, добавити ще. Добавити звернення, щоб Анатолій Васильович вже тут не затримує. Всі одноголосно. Алло. Особа здавай карту. Ви по касі можете віддати, якщо ми зараз платіжку кидаємо? Ну тоді все, до завтра, що ж ми вже, про що ми будемо говорити. Хорошо. Хорошо. Мені колись перечисляє плюсі з казначейства упав в Сумах через дорогу. Давай ходить. Чи в Сумах, так? Я взяв би сам. Я кажу, давайте я принесу тебе. 19 тисяч гривень. Васильовича про винесення на сесію обласну цього питання. Хто за дане? Звернення виділити 48-250 кошти обласного бюджету депутатські нашому будинку інтернату. Одноголосно. Дякую, Ігоре. Два слова по реформу. Справа в тому, що ви не думаєте, що з прийняттям закону про освіту не буде керуючого органу, уповноваженого органу, який би координував і організовував систему. Головний розпорядник повинен бути по мережі установ і бюджетному кодексу. По-друге, вся методична функція проведення всіх міських заходів, участь в обласних заходах. Ну, це вам так просто здається, що там 35 чоловік. Просто сидить і не знає, що робити. Нічого не здається. Я питаю, коли? З них 16 чоловік. Це бухгалтерія.
ми хочемо, ми пропонуємо, щоб вона бухгалтера були в школах, при школах були. Дуже важко буде школьним бухгалтерам. На одну школу один бухгалтер це не. Я знаю, ну повірте, що і ну, суми перейшли на цю систему. Суми перейшли, так, у них мережа відділів збільшилася, ну, розпорядників коштів, так. Але кожному бухгалтеру, одному бухгалтеру, треба економіст обов'язково, тендера. Чи, допустимо, вони не будуть проводитися ті тендера, харчування в школах, облік цього всього. Я прекрасно це знаю, бо коли я був у третій школі, тоді ніхто не заставляв, ми самі вводили бухгалтерську службу, і було в нас два бухгалтера, один за рахунок бюджету, ну, за рахунок штатного, а друга ставка вводилася за рахунок іншої посади. Ну, Тому всіх людей, які скоротимо по відділу освіти, переведемо на контроль маршрутних. По одному маршруту. Вона ж взагалі чітко. Спасибо. У нас слідуюче питання Теличука. Внесення змін до рішення міської громади. Про затвердження програми покращення функціонування органів державної казначейської служби та якості обслуговування розпорядників та одержувачів бюджетних коштів на 17-й рік. Значить, ці зміни було сплановано на 17-й, на 18-й, на 19-й. Розбита сума. Сума не міняється. В 17-му році вона не використана, вся в повному обсязі переносимо на 18-й рік. В зв'язку із введенням нового приміщення, може ж я там відповідно до цієї програми щось випрошу під цю програму в міській раді. Там покращення матеріальної бази нам вже треба. Так, я кажу, вам там треба столи вам до обмінання. А ви зараз навіть з банку не можете працювати. От вам, правильно? А ми вам столи нові. Я в відпустці. Тільки що так оце розповідно підвели, що не знаю. Так, а столи мені дайте. Так. Давай, голосуємо. Вернуся на голосування. Внесення змін. Приятно. Я не буду брати участь, заявляю у голосуванні. А я вийду. Я зараз. Тоді, так. Вроді форум є, дай голосування. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Так, що, ну, ну, на входи не ніхто приносить. Та ще, що? Та ще, як і входи. За того вже вікна ми ставимо. Чи кришу там ніхто не робить? Ще там основа. Ось роки не відміняв. 1 июля входи не пошли, вже заказували. Юля. Юля. А там рядом Монплезір. Не треба нам от саме дороги. Там нормальні двірі, бісєтка. Так, так. Є, і мангал є. О. Бачите, все вже готово, а приглашення до Мамі Плача нам голосувати. Та ще підождіть. Я б не голосував, поки не буду пригласити. Та я дуже однозначно. Ага, а чому ми на сесію не виносимо це питання? Бо тому що нема пригласителів. Бо тому тут одразу вже сказав. Яке? По програмі. Хто сказав, що не виносить? Ми дали документи? Я чекаю, кому-то давали. Перелік на сесію, перелік немає. Если уже так, все равно денег нема. Давайте сейчас на сайты через неделю. Не, ну я никто не маю. Но ну, я имею в виду, что мы вас не задержим. Я не деньги. Так программа же должна была на сайте. Ну так, а на следующую сессию, если будут деньги, то не будет программы. Да, потом программа, мы программу. Ну это ж надо принять программу, а тоді ж я ж так планомерно иду. Там можем и одновременно, но все равно как минимум на следующую. Воно ж вивисіло на сайті 20 днів. Все буде подано в срок. Питання в слідуючі. Де модель сидить? Давай. Та хай сидить, поліція, чого ти проживаєш. Хай лучше тут сидить.
Прохід виконання міської програми розвитку тротуарів та пішохідних переходів комунальної власності міста Авдіївка на 17-20 роки. Демиденко Олександр. Це ви не пустили. Та ви голосували. Це ж ви не піднімали. Всі проголосували. Він писав, я писав. Показательно, ще раз. Слово за, щоб вони мали. Всі за. Кроме тричко. Ви отримали? Ні, не брали участі у голосуванні. Конфлікт інтересів. Ну, це ж я цим і заявляю. А в письмовному? Це зачем? Понятно. Давай посидимо і питання. Згідно затвердженої програми, у 2016 році звітуємо про виконання робіт, які були виконані у 2017 році. Та де ж нам звітуємо? Ні, це ж не так була програма. А чого сум тут нема ніяк? Є там сум. Всі суми з вашими сходять. Сходять? Так. Перевіряв? Щоб я тут не перевіряв. Ревізірував. Чи ж правильно вважав? Ревізірував. Ну, вважаю, завтра повна. Бачите, от вам і Олександр Іванович, він молодець, він чітко знає, хто, що, да, хто інтересується, а мало ли що, друг. Друг оказався. Да, друг оказався, друг. Хто його знає, яка судьба буде. Коли буде широка робити? В планах почнеться вона із п'ятниці. Давай, спритий, давай, давай, питання така. А об'їзд будете ставити, чи буде от отак і їхати? Ти за день, за два її зробить. Ну день-два, ну, все одно. Закриється одна половина проїжджої частини. Закриється. А яку будуть? Широка. Широка. А ми оце по батюках за мостом починаємо робити, там страшне ж. Завтра ямочник. Ямочник? А вони ж балакали, що там асфальт. 3 мільйони, ті, що прийдуть із дорожнього фонду, ви ще не надійшли. Хоч би ямочник. На вулиця Індустріальна, яка була честь. Все в межах. Ближайше будуть. Ну так що, є проєкт такий, що... А там проєкт на капітальний ремонт, даже... Ну, я не на цей, на лапки оці, що... На поточний ремонт? Ні, там... Карточний ремонт. Карти. Так, як дивіться, от у нас ідуть гроші цільові в цьому году на карти із дорожнього фонду. Карти будуть у нас зроблені, це Менжинського, ті, що на цій сесії затверджується 2 мільйони. Менжинського, перекрестя Снайпера, Штагера, Київська і перекрестя Незалежності провулок Харківський, Армійська. Це ті, що були замовлені, ну як замовлені, направлені листи ще з минулого року. Да, плани. Це цільові кошти йдуть іменно по цим об'єктам. А що про Харківський? Перекрестя Незалежності, Армійська, Харківський. Де світло не сюди? Да. Тобто індустріальний не планував, в них там немає, у них немає бумаг, а ніхто до вас не звертався, получається, ніхто нічого не казав. Дивіться, індустріальна – це йде не центральна дорога. Як це окружна дорога? Вона йде окружна, ну не вулиць, ну не центральна вулиця. Кошти виділяються тільки на центральні вулиці, які загружені по транспорту. Окружна дорога. Яка ще вулиця загружена по транспорту? Який пасажир, не пасажиропоток, а... А який то наш, скажімо так. Ну вони ж мучаться там. Там же водители не їдуть, вони одною рукою, а другою сльози витирають. Вони всі по центру. Всі машини йдуть по центру. Тому по Батюка вже не возможно. Так і Батюка, де юридичний центр зварить. По Батюка. І там же фури оці бензовози. Це ж дорожній фонд, вони регулюють не суму. Практично. Не об'єкти. Нам виділили от ці гроші і все. Я просто не бачу. Але ви ж можете за свої гроші теж робити. Що тут писати, все заяви. За свої ж гроші теж можете робити. Сім'ю нас запустили, як можемо. Листи є. Навіть ми планували свої кошти виділити на поточний ремонт, але потім, допустим, Новогод, я знаю, що ми було перерозподіл, і ми виділили 200 тисяч, ми зняли із, ну це з ямочного, з Барбіона, зняли з ямочного ремонту, ну з поточного ремонту вуличної дорожньої мережі, я так вам скажу, і перекинули їх на 8 березня.
Ото що 8 березня ми планували в бюджеті із державного фонду. На державний фонд йде капітальні видатки, підпоточні видатки. Тоді ж на таку, ну, рухи. Коли нову приділили допомогу? Та не буде, не раз сьогодні. Пообіщали людям, на слідуючий раз пообіщаю. Ні. Я за свої депутатські заказую кошторисну документацію в цьому році. А це на своїй вулиці, а на окрузі йде. А що на окрузі? А там в великій вулиці нема нічого. А що там на великому собі робити? А ви там були коли? Місяців два назад чи три навіть. Три. Тоді воно хорошо все снігом було. Так. Все снігом було засипано. Так, так. Я їм там дорогу не обіцяла. Світло йдуть. Ігорю, що це є? Вулиця Індустріальна, мешканці питають, коли буде. Ну що? Ой, сьогодні не встигли. Через 10 хвилин буде. По радіо казали, до кінця мая буде зроблена дорога. Бачиш, трошки не встигаємо, буде. Коли не скажуть, буде. Ну, ось Олександр Володимирович каже, що не буде. Не, ну голова ж рушить. Я сказав, за умови достатньо фінансування. Голова ж, мабуть, заховали достатньо фінансування. Голова все. Значить, що ти будеш? Якщо це умови фінансування. Ці тротуари вже положені для вони один кусок. На перекладки, а вся ж, скажімо так. Я хоч поток вона зрушається. Спишемо до поток, так? Ні, і будуть возновлювати чи ні? Звісно. Там буде зварні результати. Що робити? Вот 60. Да. Вот, там же немає сейчас плитки. А по Шевченко. Вот, там плитки немає, то что их украли. О. Там не Бугора, правильно я имею в виду? Ну, да. Вот. Там подана заява в полицию. Они разбирают, шукают, кто там возьмет. Сюда? Кому на Шевченко, где это спуска так. Помните, что там украли плитку? А, на переплюс на термин? Там 65-й, на 65-му. 65-й чи 69-й, що це такі номера, там все двері постелили. Ще в начальі 60-й вибрав буде. Там вибрані десь квадрат, так і. Більше вибиралася одна, друга, постійно. Тільки там. Такі ж самі попушки. А, ну. Ну, Шевченка теж там. Ну, Шевченка там є хоче. Ви вже не хоче. Виконавець робіт брали якісь вони гарантійні терміни? Ні, хто виконавець робіт? Звіта. Яка ми будемо? Ну хто? Яка тут гарантія, як вкрали? Яка тут може бути? Ні, ну по Шевченко. По Шевченко просто буду не робити. Просто буду робити. Давай вже Шевченко пройшли, що можу не робити. Поза прошу. Поза прошу. Оце ж у мене питання було. Ні, в прошлому году робилось у нас Первомайська, потім робилася Фунзе, потім робилася Армійська, Травнева, Стодобазара. І за третьою школою дороблялася Армійська, Сумська, Штайнер. За третьою школою по Шевченка дороблялася. І вон там зараз попливу. Для повороту це, для пошуку. Шевченко це не робили в прошлому році. В кінці року, що ж там доробляли до кінця, доробили до третєї. Там... В прошлому році ми Шевченко не робили. Доробляли там, той кусок доробляли в кінці року. Ладно, хто виконавець робив, мені кажеш? Я не готов сказати, а тоді не робив. Так тоді часу ти там вчитися. Оце що зараз? Ну, в прошлому році? Я не готовий сказати, тому що це треба підняти правильно, вона каже, хто робив. Як фірма правильно називається? Ні, а тобі заключають договір. Вони дають гарантійні якісь зобов'язання, чи як вони. Ну, в договорі ж прописано. Договорі прописано, гарантійні свого року. По плітки, там, по-моєму, від году до трьох. Рік. Ні, є ті три. На червоні роботи. Там в зависимості від класу робіт. Там від года до трьох іде. То пісно і розставився. Ну, якщо вантажівка їздить по тротуарах, то що? Ну, це діло в тому, що якщо вантажівка їздить, вони ж не розчитані по тротуарах. Вони на це ж не розчитані. Це дуже багато таких звернень поступає. А як з цією плиткою, що то їздив поважний наш чи по воді, да, як я тут, як я там у парки. У парки у нас там каналізацію сливав, їздив. Нічого не зробили? Нічого вони не зробили.
Ну, мы все равно знижиш, все равно не злазимо. Ну, по домовленості з підрядником. Тільки буде перекладена, вона треба додавлювати, хто це зробив. Ну, це вже не знали, дав мені їх, я щось не як не. Та скоро не зверніть. Все. Приношу на голосування, да, на рішення. Ми не знаємо, да? Ну, я не думаю, зараз правильно це назвати називається. Якби ж це була одне названня там фірма, які куча. Ні, ну довго, якщо ми просто. Олег Васильович, по вашій накатаній системі, пишіть запит, я дам відповідь. Отлично. Хто за дане рішення, прошу голосувати? Хто за? Сьом. Васильович, ви голосуєте? Ні, я утримую. Утримую. Слідуюче питання в нас про передачу фонтану в міському парку господарське відання комунального підприємства «Благоустрій». Тут «Благоустрій» хоче? Що? «Благоустрій» хоче? А як у нього питати кожен раз, чи він хоче, чи не хоче? Дивіться, тут по даному проєкту рішення, ми зараз на даний момент, проєкт рішення був винесений ще в 16-му році. От, 17-му, я извиняюсь. От, но... Мы... Фонтан был. Нет, фонтан был. Мы... 16? 17-му году. Вот. Сейчас, на данный момент, мы пропонуем вам трошки другой проект решения. В чем другой? От, вот сейчас, на данный момент, у меня есть, поменять название самого проекта. То рішення не... Чому? І сама тут же ж розписано все рішення. Просто раніше було у нас прийняття фонтану, а зараз ми пропонуємо прийняття в комунальну власність територіальної громади міста басейну з фонтаном. Згідно проєктно-кошторисного документу, згідно актів виконаних робіт, ті, що в нас... Він у вас в акті записаний. Він числиться по бухгалтерії як басейн з фонтаном. Давайте все, брать. І зараз на даний момент... Надо так. Я не розумію, що це не розвивається. Бо в цьому рішенні не було ні балансової вартості, да, нічого. Да. Там доложена бухгалтерська довідка, згідно як того, як він числиться в нас. Да. Він вже це готовий чи ні? Там вже казали, Юрій щось сказав, якийсь там щось там насадка, буде щось писати. То вже поточний ремонт. Ну, вже хай вони себе роблять, його треба правити, треба передати. Може, не разу не було який ремонт. То вже поточка йде. Ну, якщо міняти, то ремонт утримає. Ми зараз передаємо, готовий фонтан чи не готовий? Готовий. Ну, де форсунки? Там є форсунки, тільки поміняють на другі. Форсунки там є. Це він так от має бути, як оце зараз протягнути, або може щось... Балансова вартість на даний момент в такому виді, як він зараз є. Скільки? 327 720 гривень. А де? Де це бачите? У рішенні у новому, те, що вам роздали нове? Я роздав, там ж полотерська довідка не підпадає. Ну чого, тут рішення є. У вас під первим землі. У першому пункті прийняти комунальну власність територіальної громади після міста Охірки новозбудований басейн з фонтаном у міському парку вартістю 527 720 гривень. Ну то старий, значить, нема у вас. Ще питання, які є по басейну. По басейну, де не дорого, нормально 527. Та він вже збудований. Це що для будинку? Ну те, що не ходить, скільки не стоїть. Не готові розказати, там закачується 9 кубів води. По світу не готові сказати, бо то ж там воно і все зв'язано. Коли форсунки будуть? Це вже не його, то вже хайпасу ставить. Струю поміняємо, зажмем просто, да, щоб вона не так буде, буде по-другому призи. Коли зажмем? Із опита, із опита. Як називається? Михайлович, що треба йому зажати, щоб воно нормально робило? Виношу на голосування даний проєкт рішення. Ну, у мене питання, що? У мене питання. Режим виходить, коли цей фонтан буде працювати, як щоб знати? Фонтан працює з 1 мая.
працює, він півчаса працює, 15 минут отдихає двійки. І опять включається. Цілий день? Він робить з 8 утра до 11 вечора. До 10 вечора. Так, дивися, як фонтан у Петербурзі. Півчаса робить, працюють без ніяких. Ну, вони трошки стоять, мабуть, більше, ніж у нас. Півчаса працює, 15 курить, так? Так. Ну, правильно. Засіпать, так? Якщо не півчаса, а 29 хвилин, значить кран. Або може попадати постійно 15. Я хочу форсунки узнати, коли поставлять нові. Так а що, господи, коли поставлять форсунки, я вам лично скажу. Та ні, ти скажи коли, в цьому году, в тому году. Мені сказали, що до кінця цієї неділі. Мені сказали. Ні, мені так показати нельзя, тому що ми не зроблять. Мені сказали, що до кінця цієї. Ні, ну вам то можна. Виношу на голосування дане рішення. Давайте. На виконання вимог указів президента України від 11.02.16 про номер 44 про те, що допомогу військовим частинам Збройних сил, Національної гвардії та Державної прикордонної служби України прошу вас надати посильну допомогу військовій частині А0563 у вигляді субвенції з місцевого бюджету, державному бюджету на виконання програм соціально-економічного та культурного розвитку регіонів, які плануються направити на поточні видатки для поліпшення матеріально-технічної бази частини. Указуються реквізити, коли вони хочуть отримати кошти. ТВО командира військової частини А0563 Тищенко. Ми ж казали, що вони Вони відчиталися Шульженку, Шульженко, і надіслали нам ось теж подробний звіт із копіями такої відомості. Значить, тут розписують повністю, так, частини, вікна, які жалюзі, які що де, і копію затверджених своїх змін до кошторису Києва. Усі труби, і муфти, і кріплення якісь до машин, сантехнічні кабіни, що тут шифер восьминовий купували. Все з копіями документів, згідно програми, так. Ну це ж допомогу ми ж даємо відповідно до програми нам. Ні, я хочу просто, коли вони спросять гроші, платили по 250, що ви виділяли, так? Ми ж ті вже дали. Ми 200 тисяч віддали, так. Ну в програмі більше нас там не носили зміни в програму. Це не випадково. Це вже просто ТВО командира. Він не вказує суму, посильну допомогу. Ми ж тебе дали, а ти не планувати заходили, ми їх віддали. Так. Ну, покажи, якщо, як завжди, да, максимально, тому що було. Ну, буде... На емоції. Тоді вони робили кімнату, де спецзв'язку. Ну, поки він нічого тут не розписує. От, значить, може... Я там по... Це ти... Ні, це буде по голосування. Це пропозиція можна винести тоді. Розгляд листа з конкретними, може, їхніми пропозиціями і конкретно видами робіт чи чим там. Навіть інша пропозиція. Посильна допомога, коли висплятно поговорити. За піввіччя, коли буде розмова. А що ми? Зараз немає цієї норми. Розглянути при перевиконанні бюджету. Вже цю норму скасували. Ми можемо вже перерозподіляти з першого місяця при умові перевиконання на 5%. Ну, у нас нема ж перевиконання. Ну, це умови перевиконання. Чи не розглянути при наявності перевиконання? Я забула, лист на роботі у мене є. На 1.2 у нас перевиконання на цей місяць. Ми читали. Ми читали. Ми читали.
Хто за те, щоб взяти дані листи до відома? До відома. І розглянути при виконанні відповідей. Сумського прикордонного загону Східного регіонального управління прикордонної служби. Значить, з аналогічною такою пропозицією звертаються їм. Конкретно нема на що? На конкретно. Вона Женю Порочку купила. Враховуючи ситуацію, нагальну потребу продовження 18-му році заходів з інженерного облаштування державного кордону в межах Великобистрівського району, керівництво Сумського прикордонного просить вас сприяти у вирішенні питання щодо надання благодійної допомоги в вигляді дизельного пального у розмірі 3 тисячі літрів. 70 тисяч. А по коштам для його закупівлі. Я думаю, це ж не так, що 70 тисяч. Можна. Ми подіємо, як вона саме є. Вони допомагали по-англійському? Ні. Ми не можемо, звісно, російськими рублями платити, але російськими рублями. Тобто по-англійськи дійсно ще. Так, а що, про 60 не можемо? Хотілося б, звісно, щось. Бо реально не можуть. Ну, во-первых, надо ввести на його зміни ту програму по Шульженку. Виступити з пропозицією, Шульженку внести зміни до програми. Включити. Внеслися на оплату, так? Ложиська із Чорного була? Була. 10 частин. Було? Так. Хорошо, я кожне утро даю 10. То приходи раніше, то раніше. Если список, то исключим. Так, кто за данную пропозицию? Розгляд листа політичної партії «Радикальна партія». Поки не засідання комісії. Ладно, давайте мені допуску правки, ми допускаємо. У зв'язку з тим, що в виконавчому комітеті обласної міської ради з'явилось вакантне місце. Пропонуємо до включення до складу виконавчого комітету активну людину, що дійсно переймається проблемами та життя міста Автирка. Усіляко підтримує містян та має стійку життєву позицію члена нашої партії, голову Охтирської організації радикальної партії Олега Ляшка, Горобця Миколу Миколаєвича. Представники. Миколу Миколаєвича, ви шукаєте. Так, ну так. Так, ми чоловіка побачить, ніж ні, що це таке. Головко. Рекомендували. Тут не привітано. Хорошо, що вчора на якійсь комісії розглядали, Лев Васильович був присутній, реагували дуже оперативно сьогодні, Ілля Павловна, Лев Васильович. Ні, я побачив. Вже є два звернення від партії, є «Батьківщина» і «Сила людей» з такими ж пропозиціями включити склад виконавчого комітету від партії «Батьківщина» Спайко і від партії «Сила людей» Шора. Кого? Шора. Переходне получається. Це на 8 шок? Так, переходне. Подарний шкал, не може зараз. Олег Васильович, хто це ви там були? Ви вже свої інтереси партійні починаєте брати. Які пропозиції по цьому виступу? Тому пропозиції, ну просто хотілося б мені як міському. Це повноваження міського голови. Так, я теж міського голови. Так, я ж цього наперечую. Все ти довідував. Ну, послухав. Мені ви ніякого рішення прийняти не можете. Просто винесено на ваш розгляд для того, щоб я мог почути вашу, просто вашу думку про доцільність такого внесення. Ви вважаєте, що воно недоцільне. А я в протоколі, що буду питати, Олег Васильович. Звернення не за адресою.
відмовив. Не за адресу. Дальше, дальше. Ви ж теж не проти? Не проти. Тобто, так і сказати, думку ми скажемо. Так, Семен. Так, різне в нас питання. Розгляд листа. І ми голосуємо, що десяте. Ага, ми ж голосуємо. Ну, у нас пропозиція ж відклонити, бо воно не закреслено. Не закреслено. Давайте. Відмовити. Голосуємо. Відмовити? Так. Не отримуючи. Але втримається не тяна, ще не ти на що потримає не відмовити. Оль, давай, голосуй за Олю. Відмовити, відмовити, що ні. Я чим чувствую, коли так. Чувствуєш, відмовляє. Тут у дверей стоять. Відмовити 4, ви отримаєте. 7, 7, і він, я теж за. Відмовити? Всі 5. Всі 5, всі 5. Це 50, це 11. 11. Семена на взяти пішла. Грубий зять. Зять на задачі. Жалко. Слідуючий, Семен. А він, кстати, не...